У ніч на 6 березня невідомі аерозольною фарбою розписали фасади будинків на проспекті Яворницького та пам'ятник Олександру Полю. Вдень частину написів встигли прибрати, а ось мер Дніпра цю справу на самотік не полишив. Борис Філатов на сторінці Facebook пообіцяв 100 тисяч гривень за ім'я вандала або 200 тисяч, якщо того приведуть зі зламаною рукою. Згодом у коментарі 9 каналу про зламану руку віджартувався. А питання про боротьбу із вандалізмом у місті пообіцяв підняти на найближчій сесії міської ради. Вандали оставили свої метки на пам'ятники першому почетному гражданину міста Екатеринослава, нині Дніпра, Олександру Полю. Це неприємливі речі, за це треба наказувати по всій строгості. І я прийняв рішення из мэрского фонда выплатить вознаграждение за информацию, которая достоверно позволит установить личность преступника. То есть они должны понимать, что мы в любом случае их перебьем как своей силой воли, так желанием навести порядок, так и материальными ресурсами. Ну, я думаю, что 200 тысяч – это более билетристика, тем более, что я не могу публично говорить за какую-то самоуправство, ну, разное бывает, мало ли, может, человек придет, может, он сам споткнется и придет как бы с поломанной рукой, я ж не знаю.